Ось і добрий вечір на порозі. Вже час смикати телеканал «Миколай», ви дивитеся програму «Арт-простір», бо з вами знову я, Галина Щерба. А у нашій студії талановиті, неймовірні, щасливі і натхненні гості – це учасники гурту «Шосте чуття». Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір усім глядачам. Так, зараз ми познайомимося із хлопцями ближче, подивимося візитку, а я тільки скажу, що у нас у студії Михайло Бучковський, Влад Ярош та Іван Прокудін. Привіт. Ну, а тепер дивимося візитку і дізнаємося, що це за гурт і як він опинився саме у нас в гостях. «Шосте чуття» – український рок-гурт, створений у Львові 12 червня 2010 року. На рахунку гурту два студійні альбоми «Мені треба» і «Давай-давай». Колектив – учасник багатьох фестивалів, запалював на фан-зонах футбольного чемпіонату «Євро-2012» та пісенного конкурсу «Євробачення-2017». Минулого року гурт провів тур Україною під назвою «Правда», який охопив більше 20 міст. Нещодавно став фіналістом телепроекту «Українська пісня» та виступив із відомими виконавцями на арені Львів. Зараз «Шосте чуття» працює над записом третього альбому та зйомкою кліпів. Його музика дарує хороший настрій та заряджає позитивом. Тож відчуйте цю музичну інтуїцію та справжній драйв. Ми продовжимо програму «Арт-простір», у нас у студії гурт «Шосте чуття», точніше його представники. Взагалі у вас усього п'ятеро в гурті. У нас п'ятеро, двоє учасників зараз монтують сцену. Налаштовують обладнання перед концертом. Щоб був прекрасний концерт. Це вони що? Вони відпочивають в клубі, можна так сказати. Вони відпочивають, звичайно, не вліземося всі на диванчик, бо почнеться балаган, ми всі такі, які любимо говорити, тому троє нормально. Це якраз нормально. Бог любить рідце. Так. Так і буде. Скажіть, будь ласка, ви вже з Одеси завітали до Миколаєва? Ми ще перед тим були в Запоріжжі, потім Одеса і тепер в Миколаїв. Ну, то ви вже щось побачили в Миколаєві, так, щоб поділитися враженнями із самим миколаївцями? Ми побачили дивовижний фонтан, не менш дивовижний проспект, центральний, по-моєму. Ну, всупереч просто обставинам, які стискають наші часові рамки, ми дуже також були приємно здивовані смачним миколаївським квасом. Тому ми не встигаємо так все охопити. Всі але цікаві сьогодні культурні якісь споруди, якісь такі цікаві місцини цього міста, але я надіюся, що якщо ми будемо наступного разу у вас в місті, ми обов'язково зробимо собі культурну програму. Слухайте, та й сьогодні, думаю, встигнемо. У вас у Львівській області також є свій Миколаїв. А як ви уявляєте наше місто? От у вас є якісь перекази, про що говорять львів'яни, якщо вирушають до Миколаєва? Так, невеличка ремарка. Я з Миколаєва, так. Привіт, Миколаїв. Так, привіт. Я так хотів, щоб тут була якась там, ми втомилися з дороги там і так далі, було б класно, якщо б тут була якась, можливо, як це, не машина часу, а телепорт, щоб всього Миколаєва зразу в той можна було переміститись, зайти додому, прийняти душ, поїсти маминого борщу і вернутися. Так, у мене там кутку. Так. На борщ. А, ну, добре, попробуємо. Ну, а взагалі, про що говорять львів'яни? Куди ви зібралися? До Миколаєва. А, це той Миколаїв. Що? От який Миколаїв? Ну, говорять, що великий, прекрасний. Не знаю, бо більшість львів'ян говорять про той, де ближче Миколаїв, бо до нього всі їздять. А про це і я не знаю. Ми вперше взагалі в Миколаєві, і це прекрасно. Нарешті ми приїхали з концертом. Ми збиралися ще там того туру, але не склалося. Щось там по раційних питаннях не домовилися. Зараз все прекрасно, тому концерт буде крутий. Дякую. Давайте зараз не будемо голослівними. Подивимося один із ваших кліпів, а потім продовжимо розмову. Представте, будь ласка, що будемо дивитися, що будемо слухати. Це наш такий старенький кліп, один з улюблених кліп «Давай-давай». Знімали в фортеці Тараканівській. Там ходять всякі міфи, легенди, що там привиди навіть бувають. Але архітектура дуже крута, яка підійшла нам під тематику кліпу. Також ми там доєднали двох акторів. Вони тоді були навіть закохані один одного. І вони зіграли отак ті відчуття, які під ту пісню їм заходили. Ну, зіграли самих себе. Любов, кохання, там є і розрив, розставання, а потім знову все-таки вони разом. І це прекрасно. А ми дивимося кліп і слухаємо музику.
кричати та розривати мости. Навіщо було так пафосно іти та знати паролі мої? Хочеш, то йди, не вертайся сюди, я забуду тебе назавжди. Хочеш, то йди, не вертайся сюди, я прошу і мене відпусти. Давай, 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 мене не тримай. Давай, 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 і мене відпускай. Вже бавитись, для мене була ти просто вогнем. Ти всюди встигла прославитись, нема кохання, немає проблем. Хочеш, то йди, не вертайся сюди, я сам буду тебе назавжди. Хочеш, то йди, не вертайся сюди, і благаю мене відпусти. Давай, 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 мене не тримай. Давай, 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 і мене відпускай. У нас у студії учасники гурту «Шосте чуття». Хлопці, що це саме за чуття, про яке йдеться у вашій назві? Їх взагалі-то трохи інша кількість. Багато чуттів, але в нас чуття зв'язане з інтуїцією, з тою штукою, яка, не знаю, є жіноча логіка, в нас своя логіка. У нас чоловіча інтуїція. Чоловіча інтуїція, та, на яку ми покладаємося, якщо є якісь випадки життя, або треба швиденько прийняти якесь... там спонтанне рішення, ми покладаємося на шосте чуття, і воно нас ніколи не підводить. Кому прийшла в голову світла думка, або спрацювало це саме шосте чуття, коли у якому, 2010 році там, з'явилася на світі ця група? Мені прийшла та думка, щоб назвати групу, бо до того часу ми називались трошки по-інакшому, відкрию такий невеличкий секрет, «Фобія» ми називались. Але страшні пісні ми не пишемо, і музика не зв'язана от з тою тематикою. І зразу швиденько схотілося... Прогнали свої фобії. Так, прогнали всі свої страхи. І хотілося, щоб якийсь був реально назва нашого гурту, щоб вона відповідала нашим пісням, стану душі, то, що ми відчуваємо. І якось я, сидячи ще тоді в гуртожитку, на дивані попиваючи зелений чай, не знаю, звідки воно мені прийшло... В'їлося отак, як є деколи щось там. Люди наспівують якісь пісні, там от зараз, як, допустимо, багато пісень хтось наспівує винника. А так воно мені щось там, шосте чуття, шосте чуття, шосте чуття. І вона мені сподобалась, назва. Я захотів, щоб назва була і, ну, суто така, передзвонив до друзів. Друзі також підтримали, і дотепер ми шосте чуття. Але ваша команда народилася раніше, ніж назва? Взагалі народилися ми ще в 90-х.
Але відразу командою. Так, я скажу, не знаю, чому я відповідаю на це питання, оскільки я не основний старожил гурту, як, наприклад, Михайло. Але так, назва народилась трошки пізніше, ніж група, але раніше, як це всі групи створюються і починаються невеличкі притирки. Ну, важко це назвати якоюсь професійною діяльністю. Це таке ніби навчання, можна сказати. А ну, от як вже... це група створюється? От не було гурту, раз і є. Ну, це... Був Михайло. Ходив по вулиці, любив співати. Ще так? Зі школи. Вчитель музики десь побачив там в мені талант і витягнув так за вуха, щоб давай будеш співати, давай будеш там грати на гітарі. А потім швиденько школа закінчилася, поступили ми вже до Львова вчитися на різні вузи, не зв'язані взагалі з музикою. І потім пішло питання, що треба далі продовжувати. Ми робимо ту справу, яка, бачимо, подобається людям. Вони від того кайфують, і ми також задоволені від того отримуємо. Чому б не продовжити? І знайшлися інші хлопці, які також підтримали, і спільної думки знайшли, і почали писати пісні. Мали в доробку вже близько там, 5 пісень, там, до альбому ще не вистачало, але все рівно. Назвали групу, назву дали і почали виступати по фестивалях, концертах і так. Потім утворили шосте чуття. Ваню, щось мені ваш погляд. Я так просто не так розказую, до сліз болюче, як це все збирається, як це все відбувається. Це дуже важкий і довготривалий процес, тому що дуже важко знайти людей, які підтримують тебе. Дуже мало ентузіастів серед нас, музикантів, і більшість людей відповідальності такої не дуже хочуть брати на себе. Але Михайло так до сліз пробрав своєї цікавої історії. Та, надзвичайно, це дуже гарно. Коли є співдумці, якісь однодумці, і тебе підтримують в цьому. От, і тому всі однодумці зараз на дивані тут в вашій студії, і все прекрасно. От у нас нерідко бувають у студії музиканти, вони говорять про те, що музика – це їх покликання. Музика – це стан душі, музика – це те, заради чого живуть, і де знаходять вихід своїм почуттям. І ви говорите про те, що ваша музика, ваша робота – це відповідальність. Я вперше таке чую. Чому така відповідальність, думка? Відповідальність, тому що ми своєю музикою, як каже Михайло, любить казати, ми лікуємо душі інших людей, ми свого роду лікарі. Михайло навіть докладніше може розповісти про цей такий сеанс музикотерапії. Нічого так, лікарі, собі. Які лікують душі музикою. Багато до нас... У вас є випадки одужання? Ми обидва екстрасенсії йдемо цього сезону. Багато випадків одужання суто музикою, багато нам пишуть дівчат особливо. Коли вони там розходились з хлопцями, але послухали пісню «Скаже вона» і допомогла вона пережити от біль і розставання. Так само позитивних пісень. Одні пишуть, ми кожного ранку просинаємося з піснею «Море-море», дякуємо, вона така драйвова, заряджає на позитив. От тим і ми тішимося від того і вважаємо, що ми допомагаємо людям, і це прекрасно, і в нас є відповідальність створити далі. І створювати той настрій, лікувати своїми піснями, щоб все було прекрасно. І той люди відповідали нам щирістю, а ми і музикою. У вас є не тільки пісні про кохання, про які вам пишуть дівчата, у вас є ще й активна громадська позиція, яку ви виявляєте, не соромитесь, а просто голосно заявляєте про неї у своїх музичних композиціях, одна з них присвячена. Звичайно, ми, та як і всі музиканти, маємо свою позицію. Пишемо про наболіле, що відбувається, ніколи не мовчимо. І пісня «Знай, пам'ятай» якраз про події на Майдані, і це все висвітлює. В той період нас боліло, дуже реально до сих пір болить, що відбувається в нашій державі. Ми написали пісню «Знай, пам'ятай» і зняли там кліп з монтуванням деяких кадрів з Майдану і висвітлили це в подальший кліп «Знай, пам'ятай». А як ви ставитеся до такої думки, що артист повинен бути поза політикою? Ви молоді хлопці, ви можете співати просто про кохання. Ми позитивно ставимося, але це є не політика, це є наша держава, наш народ. Ми аполітичні, в принципі, є в своїй діяльності, але нас все рівно болить душа за там українських людей, за таких самих наших сусідів, друзів. Тут нічого політичного немає, я вважаю. Ваню. Знаєте, ви заговорили про відповідальність, вам політика, також треба слово політика сказати. І музика – це, ну, це несумісні речі. Тобто, якщо ти музикант, ти, звичайно, як підтвердив Влад, аполітичний, а якщо ти патріот своєї держави, ти повинен відстояти якісь і честь, і гідність, і якісь такі питання, які тебе тривожать. І це все, що відбувається, це весь...
гніт, який зі сторони, зі сходу цього йде. Це, ну, тобто залишати це питання закритим не варто. Треба підтримувати тих людей, які є там зараз, які борються за те, щоб ми були вільними і в безпеці завжди. Тому ми відстоюємо таку свою громадську позицію. А з точки зору музики ми аполітичні. Дякую вам. Якими якостями повинна володіти людина, яка хоче прийти на концерт вашого гурту? Це повинна бути вільна людина, щира людина, яка відкрита для нас є, для всіх, вірніше. І не боятися нічого, просто прийти на концерт, відпочити собі гарно, поспілкуватися, познайомитися з кимось, провести гарний вечір. Тобто якихось таких шаблонів, яка має бути людина, таких дуже немає, але всі люди, які приходять... Я б навіть сказав, це має бути люба людина, навіть якщо ти кажеш закрита, не закрита. Ми зробимо так, щоб вона відкрилася, була задоволена, бо це наша робота, наше покликання. Тому, люди, не думайте, що ви там підходите під якісь рамки. Але будьте відкритими. Так, може ми не підходимо під той концерт. Такого немає. Кожна людина, якщо їй подобається та музика, вона прийде на концерт, послухає. І особливо закликаю завжди, друзі, не сидіть вдома, не втикайте в ті інстаграми і фейсбуки, а ходіть на живі концерти. Я вів до того, що зараз дуже багато молоді, вони закриті в своїх соцмережних просторах, так. Тому є якісь, створюються якісь такі шаблони, що дівчата всі знайомляться більше по телефону з хлопцями, ніж відвідують якісь такі цікаві заходи. Це вас зараз вчитель говорить? Так, мені говорить вчитель, мені вже застидали. От у вас у кожного є своя професія. Михайло працює в університеті, не говорить ким. В університеті фізичної культури, я в господарській частині, все прекрасно, люблю свою роботу, крім того. Влад у нас юрист, я, у вас точніше юрист. Так. А Іван вчитель. Так, я викладач. Оце скоро завершується навчальний рік. Я викладаю в музичній школі, тому для мене навчальний рік, як завершиться, я отак от зроблю так з полегшенням, тому що це дуже клопітка робота, оскільки ти виховуєш якесь нове покоління, яке повинно бути мудре, і ти вкладаєш в нього дуже багато своїх знань, переживань, і мусиш контролювати цей процес, щоб ці діти щось почерпнули кращого з твоєї сторони, тому це дуже клопітка робота. От Михайло відкрив вчитель музики, а вам уже доводилося відкривати молоді? Ви також молоді, але молодші таланти, але ви вже фахові, фахівці, вже пишуть, як там. Я багато приймаю участь також в журі, в всяких конкурсах. І, ну, я хочу сказати, що в Україні дуже багато талановитих дітей, молоді, яка реально круто співає, яка грає на інструментах, володіє. Ну, це дуже тішить, що не в тому плані, що ми там заздримо, от вони, дитина краще співає там, ніж я. Ні, навпаки. Це дуже круто, ти гордишся, коли вона співає, в тебе мурашки просто йдуть. І ти робиш, вау, настільки це круто. Така мала дитина, я в такому віці ще ходив, як то кажуть, бички збирав там за школою. А тут дитина так валить, співає і все круто танцює, працює з публікою. Оце, мені таке враження, що оце покоління, воно швидше розвивається, ніж наше. Я сподіваюся, ви залишили цю згубну звичку збирати. Та я так жартую образно, всі колись в дитинстві не мали чим займатися. Цікаво. Я взагалі футбол кажіть в дитинстві. Кажіть про себе. В дитинстві я футболом займався і зараз, так що шкідливих звичок в мене не було. Мама не переживає. Я хотіла повернутися до теми школи і навчання. І таких якихось кумедних випадків. Чи є у вашому, от завершується навчальний рік, я ж знову декілька днів залишається, як мама пронаболіла вже до завершення навчального року. Чи були у вас якісь випадки зі школи? Були, я вже бачу по очах. Хотілося б дізнатися, що ви б могли згадати про школу, те, що вам зараз допомагає, або від чого була фобія потім у житті. Що допомагає? У мене в школі я грав в рок-колективі, і нам дали репетиційну базу в підвалі школи. І це були найкращі просто шкільні часи, дякуємо. Тому що там збиралися всі. Ми деколи любили там або уроки якісь прогуляти, або ще щось. Ну, але нас за це не сильно карали. Ми займалися самодіяльністю, КВНом. І це, в принципі, там дуже багато було приємних спогадів. Не знаю, чи вартує їх на камеру розказувати, дітей вчити поганому.
Ні, ми завжди... погано мовчити не будемо, будемо тільки звичайно, ми нічого поганого не робили, ми ж нічого не говоримо. А я завжди на уроці чекав, коли постукає мій вчитель музики і забере мене з уроків. І це саме кайф, коли я чую, а можна Михайла на півгодинки на репетицію? Я такий, ух, нарешті, для чого мені та математика, йду краще поспіваю. Ну, а зараз не шкодуєте, що прогулювали математику? Ну, так воно ж пригодилося. Я на уроці математики взагалі пісні писав, і пісня «Христинка» написана на задній парті. Ну, я про це не жалію, навпаки. Люблю математику. А викладачку звали Христинка, тому там ні. Слова Христинка в болоті. Христинка – це була моя маленька однокласниця, низька ростом. Якось мені тоді надихнуло, там падав дощ, і там є такі слова. Сонце зійшло, вода посходила. Ну, далі не буду казати слова. Далі, хто хоче, той послухає. Той послухає. Так. Ви знаєте, трошки, зовсім трошки часу залишається, і мені хочеться запитати у вас, звичайно, і про ваші творчі плани, і про ваше особисте життя. Але часу залишається лише, мабуть, тільки на побажання для миколаївців і для миколаївців і представити ще одну музичну композицію. Всім миколаївцям ми бажаємо щастя, бобра, любові, благополуччя і здійснення всіх мрій. Чудове побажання, дякую. Так, друзі, я вже казав, ходіть на концерти до музикантів, бо для того ми приїжджаємо для вас, щоб радувати. Не сидіть вдома, ходіть, зустрічайтеся з друзями, пам'ятайте про своїх батьків, хто десь далеко від них, дзвоніть один до одного. Тому просто відпочивайте, працюйте, бо потім треба буде за щось вам в кінці жити і тому подібне. Тому просто кайфуйте життю. А пісню, яку ми хочемо подарувати, це пісня «Дай мені руку», це пісня стадіону у Львові «Арена Львів». Здійснилась наша мрія, бо ми завжди, всі музиканти мріють виступити на «Арені Львів», і там того року це відбулося. Проект «Українська пісня» на сцені і гурт «Шосте чуття». Чому так важко знов розправити крила? Невже забула ти, ми зовсім не боялись висоти? Чи пам'ятаєш, як колись ми ще хотіли? Як ми мріяли, любили політати у вісні? Цієї ночі ми з тобою підросли, а я не хочу. Дай мені руку, полетимо, полетимо. Ми прокидались, не боялися рости. Ручки всі вгору! Страх висоти вже опускає нас на землю. Закриті очі не дають тобі спокійно дарити. Ця ніч зробила нас сильнішими, я знаю. Та я не хочу. Мені руку полетимо, полетимо туди, де ще дітьми ми прокидались і не знали, що любов так може зникнути за мить. Ручки всі, Львівара! Вітаю вас! Будьте всі разом! Забудь про все, повір мені, закрились очі і лети. Наш власний світ, що зветься рає. Заперед через вікно, закриє ніч.
що лишу вісні, ми літаємо. Дякуємо, друзі! Дякуємо! Шосте чуття! І ще аплодуємо! Програму «Артпростір» завершено. Ми зустрінемося з вами вже наступної суботи, а сьогодні у нас в гостях були учасники гурту «Шосте чуття». Я бажаю вам приємного вечора і прощаюся до наступних зустрічей в ефірі. На все добре!